Доброго дня, друзі. Це «Лінія фронту», проект, де ми говоримо про війну у деталях. І сьогодні будемо говорити про ситуацію безпосередньо на лінії бойового зіткнення, про новітнє озброєння, яке, як очікується, скоро надійде від наших партнерів до Збройних сил України. Ну і з'ясуємо, навіщо окупанти переривають кримські пляжі, враховуючи, що, очевидно, їм це навряд чи допоможе. Ну, я нагадаю, що це спільний проект телеканалу «Ми Україна» та «Військове телебачення України». І перша рубрика «Лента за лентою». І перше відео в нашому топ-5, я сподіваюся, так, це як підгорає російське Міністерство оборони, чи, мабуть, правильніше назвати Міністерство нападу. Це відео оприлюднили вчора в соціальних мережах. Видно, як іде дим над однією з будівель Міністерства оборони. Мало диму, хочеться більше, але сподіваємося, тільки початок. Повідомляється, що пожежа сталася в одному із кабінетів, і їй присвоїли, ну, на жаль, не дуже високий рівень небезпеки, другий з п'яти. Але до того також ми знаємо, що були повідомлення про пожежу, навіть з вибухом, в одній з будівель ФСБ в Ростові-на-Дону. Там, ну, бачимо, тут масштаби набагато серйозніші. Повідомлялося, що нібито на території регіону знайшли безпілотник якийсь, принесли в будівлю погранзастави, прикордонної застави, і там при намаганні дістати з нього картки пам'яті він вибухнув, і нібито навіть загинуло четверо ворожих прикордонників. Ну, можливо, це задиміла п'ята точка міністра оборони в Міністерстві оборони Російської Федерації, тому що він знову дізнався, що Бахмут досі залишається незахопленим росіянами, хоча операція триває вже майже рік. І в цілому зараз неприємно, я вам скажу, перебувати в якихось силових органах Російської Федерації. То проводка десь заклинить, закоротить, то чайник загорить. Чекаємо, доки вибухне якась скороварка у Кремлі, ото ми вам обов'язково покажемо, і буде справжнє свято. Росіяни у відчаї, що їм робити, і тому вони роблять фейки різноманітні про Збройні сили України. І от прекрасне відео від птахів Мадяра про черговий фейл окупантів, але спочатку це відео треба подивитися. Страшну вістку принесли до нашої хати. Втретє за короткий час тимчасово живі хробачки повідомляють про те, що вони ліквідували нашого командира Мадяра. У мене особисто, друзі, чесно, немає слів, щоб описати таку страшну подію, але я точно знаю, в кого слова є. Друже, що ти думаєш про це? Обережно, падає бімба. Не дочекаєтесь. Амінь. Знамениті кінематографічні війська Російської Федерації. Казала моя бабуся, дурень думкой багатіє, так і росіяни з цими нескінченними ліквідаціями відомих українських захисників. Ну і про інших захисників, які повернулися додому з ворожого полону. 3 квітня ще 12 українських військових повернулися в Україну. Серед них 5 важко поранених. От ми бачимо, як їх перевозять машинами швидкої допомоги. Вочевидь, в інший спосіб це було зробити дуже важко. І це відбулося у відповідь на повернення власне важкопоранених і хворих російських військових, яку Україна вчинила 24 березня. З одного боку, завжди тішить, коли ми і показуємо такі відео, і самі їх бачимо. Але з іншого боку, кожен раз, коли я ці відео дивлюся, згадую про тисячі українських військових, які досі залишаються в полоні росіян. І, звісно, їх повернення додому – це першочергове завдання, як для української влади, так і для нас з вами, українців. Звісно, кожен український захисник рано чи пізно має опинитися вдома. Щиро в це віримо і робимо для цього максимум. Ну, я нагадаю про те, що один з таких колишніх полонених, якого ми показували, який після кількох місяців перебування в полоні вперше побачив і зміг яблуко з'їсти, ми бачили це відео, він днями повідомив, що повертається на фронт після відновлення свого. Останнім часом я спостерігаю, як і самому хочеться поскаржитися на погоду, як і люди скаржаться. Тому що дощі, тому що холодно, а хочеться вже тепла. І от в такий момент я згадую відео про бойові умови, в яких перебувають наші хлопці на нулі. Давайте його подивимося і подумаємо, чи дійсно нам так погано зараз жити, якщо ми не перебуваємо на лінії фронту або в зоні, бойових дій. Хоча, звісно, це не скасовує того, що погода реально не айс, і, ну, вона
реально не дуже приємно, але тим не менш, ну, був сніг, тепер в умовах, таке, в яких ми зараз живемо, скаржитися на щось, просто подивіться, як доводиться, да, в болоті. Це не просто там трошки водички на дні окопа, це по коліно. І це, і хлопці там сидять цілодобово. Тобто ви можете уявити наслідки для їх шкіри, для їх тіла, перебування в оцих калюжах, в цьому болоті, і звісно, це... Ні, ну які б не були відверто якісні черевики військові, які зараз видаються, ну вони ж не болотяні чоботи, вони мають обмежену висоту халяви, так би мовити, і в таких умовах в них затече всередину просто через верх. І от що робити далі? Хлопці там дійсно вимушені перебувати цілодобово, тому що стримувати таку орду російських окупантів, яка зараз тисне на українські міста, інакше просто неможливо. І що відбувається на лінії фронту? Де найбільш активні бойові дії? Зараз будемо говорити в рубриці «Територія». У нас ще одна приємна новина. Фальш-фальш-старт. І мені тим більше приємно про неї розповісти, бо це мій знайомий. Я не хотілося б відкрити якісь секрети. Ну, коротше, знайомий. Близька людина мого друга, скажімо так. Це Білогорівка, одна з тих точок, про які ми будемо говорити в території війни. Ось він там, будучи, побачив пасіку. А він пасічник? Ну, він сільський хлопець, у нього були бджоли теж вдома. Відома, відверто кажучи, там вже небагато чого лишилося, бо це близько до лінії фронту на Донеччині. Ось він вирішив врятувати, побачив живу бджолину родину. От, і... Ну, я його розумію, в мене теж в сім'ї є бджолярі. Так вони називаються, мабуть. Так. І вони мимо бджіл просто так не ходять, і навіть якщо вони перебувають у зоні бойових дій і безпосередньо в тих бойових діях беруть участь. Як і обіцяв, далі рубрика «Територія війни», говоримо про найгарячіші точки фронту. А найгарячіші точки у нас, як і всі останні тижні і місяці, сконцентровані на сході України. Єдине, що я хотів би зауважити, що з останнім часом, це кілька днів чи може навіть пара тижнів, ця смуга, ми бачимо, де ці червоні стрілочки, якими позначаються спроби наступу ворога, вона значно звузилася. По-перше, не спостерігаємо ми активних наступальних дій ворога на півночі Харківщини в напрямку Куп'янська. Там все так же тривають обстріли, і так же гинуть і наші захисники, і мирні люди від цих обстрілів. Але, власне, атак наступальних дій ворога, принаймні помітних, не спостерігається. Те саме стосується і нещодавно однієї з найгарячіших точок війни нашої Вугледара. Теж уже за офіційним зведенням Генерального штабу за вчорашню добу там не було зафіксовано активних наступальних дій ворога, попри те, що ми все ще бачимо. Можливо, дійсна інформація про те, що їх наступ сягає кульмінації, підтверджується, тому що так тиснути постійно. Так, це не може в будь-якому разі тривати безкінченно, особливо наступ можна вважати наступом, коли він є успішним, коли він принаймні в якомусь місці, можливо, в неширокій смузі прориває оборону противника і розвивається. До речі, те, що відбувається під Вугледаром, я думаю, коли туман війни розсіється, ми дізнаємося, ну там просто якась... Для Росії, я не знаю, Бермудський трикутник. Все, що туди йде, там і залишається. Це не тільки там, але оскільки вони там спробували задіяти величезну за масштабами нашої війни кількість бронетехніки, зокрема танків, то і вона там фактично вся і залишилася на тих полях внаслідок підриву на мінах, влучання української артилерії, протитанкових засобів, то це війшло вже в історію, тому що світові ЗМІ про це написали, і багато хто тепер на це посилається. В Бахмуті тривають... не менш активні бойові дії, а вочевидь і більш активні, оскільки, ну, принаймні, вони тривають там значно довше. Ситуація кардинально не змінилася після того, як ворог там нібито вивісив свій якийсь прапор чи прапорець на будівлі зруйнованої міської ради. Це аж ніяк не стало точкою відліку їхнього заволодіння містом. Бої тривають. Президент вчора вкотре на цьому наголосив, що українці утримують це місто. Не все, звісно, і, можливо, навіть вже не більшу частину, але, тим не менше, утримують. Водночас Володимир Зеленський зазначив, що все залежатиме від обстановки, і за будь-яку ціну це місто утримувати не будуть, адже головне військова доцільність і збереження максимальне життів наших захисників.
захисників. Ну і рішення кінцеве, очевидно, ухвалюють військові, які перебувають там на місцях, яке б це рішення не було. Звичайно, ну вони доповідають командуванню, командування вирішує зрештою. Наразі, вочевидь, обстановка дає можливість залишатися і утримувати принаймні частину цього міста. Також буквально ще я хотів би додати до того, що казав про звуження цієї смуги, в якій ворог веде свої активні наступальні дії, ми можемо помітити також певне згортання, можливо, бойової активності ворога за кількістю їхніх втрат. Бо ми звикли за останні пару місяців до цифри, яка наближалася до 1000 або інколи і перевищувала 1000 загиблих ворогів за добу. І останнім часом стало там менше 700, 600, 500, і за вчорашню добу нарахували 390, якщо я не помиляюсь. Тобто це відповідно говорить про те, що менша смуга, в якій вони наступають, і можливо також наступають менше теж, менш інтенсивно, бо я не думаю, що українські захисники раптом стали менш влучно стріляти. Ну і власне, цих точок на карті Східного фронту не так багато, хоч і бої там запеклі. Це Бахмут, це Мар'їнка і це Авдіївка, все це Донецька область, Білогорівка також в Луганській області. І зараз з нами на зв'язку голова Авдіївської військової міської адміністрації, який розповість нам про ситуацію в Авдіївці як однієї з найгарячіших точок фронту зараз. Віталій Барабаш, доброго дня. Слава Україні! Героям слава! Яка ситуація в Авдіївці і довкола неї станом на зараз? Доволі гаряче, хоча певне сповільнення. Трошки ми бачимо його. Це в кількості і обстрілів, їх трошки менше стає, як по місту, так і по позиціям навколо міста. Саме трошки, не глобально, але трошки стає менше. Трохи менше штурмових дій, і саме може з цього приводу підтверджую ваші слова, що трохи менше за минулу добу загинуло нашого противника. В реаліях це місто, як заздалегідь, у нас десь за добу прилітає там 30-40 обстрілів, то за минулу добу прилетіло там трохи більше 20 по позиціям навколо міста. Б'ють, як правило, там 300, іноді 350 обстрілів в добу, то за минулу добу трохи менше 200 було. Тобто це суттєво, але все одно це дуже-дуже, скажімо так, неприємні речі. На рахунок штурмових дій також їх там іноді там 40-50, за минулу добу там біля 30 всього було по позиціям навколо міста. Трохи менше вони останні пару днів почали використовувати авіацію саме на нашому напрямку. То заздалегідь у нас там, як правило, бувало там до 20 бувало навіть авіанальотів в добу на місто, на позиції навколо міста. Уже пару днів вони залітають там два, максимум 4 рази. Зрозуміло, що все одно вони б'ють цими ракетами, руйнують місто. Ті обстріли, які відбуваються по місту, зрозуміло, що вони дуже неприємні, бо міська забудова вона щільна, і тим не менш люди, намагаючись іти по гуманітарну допомогу чи набрати води, майже кожного дня попадають під обстріли. Є, якщо у нас день пройшов без поранених, без загиблих, це дуже рідко таке буває. На якій відстані вони зараз від міста перебувають і який там рельєф? Тобто в яких умовах їм доводиться робити ці штурмові дії свої? Взагалі Авдіївка, вона знаходиться якби трохи на висоті. Якщо подивитися, скажімо так, з півдня від міста, то там більш-менш рівнина. Там в таких умовах знаходимося і ми, і вони. До речі, вчора трошки хлопці наші там в напрямку Опитного трошки просунулися, відтиснили до Опитного, трошки прижимають. Трошки порівняли. Так, 53-я, звісно, вчора молодці дали жару. Якщо говорити про саму промку, промка зрозуміла, там який рельєф, там вони взагалі майже нічого не роблять, не лізуть,
тільки обстрілюють, бо скільки разів вони намагались на промп зайти, їм жодного разу того не вдалося, і жодного метру з початку повномасштабної війни їм не вдалося на промці взяти. Якщо говорити про північ під місто, то там зараз вони знаходяться в низині, вони зайшли в низину, і нічого їм не вдається. От останній успіх, який в них там був, не знаю, скільки це вже, 3 тижні чи може місяць вже тому був, коли, в принципі, почали говорити про оточення Авдіївки так на загал. І все, і більше нічого там не виходить, наші стоять на пануючих висотах, і тому там якраз от коли вони туди зайшли, то там і почалось у нас, скажімо так, більшість задвохсочування. О, так. Пане Віталію, ви згадали про те, що в напрямку Опитного на півдні від Авдіївки наші потіснили ворога. Було вчора також повідомлення про те, що на північний схід від Авдіївки теж було просування наших захисників. На жаль, не підтверджую. Ні я, ні командири наші цієї інформації. Там було трошки, ну реально дуже трошки там намагання покращити свої позиції. І вони, скажімо так, не зовсім вдалися. Ну нічого там такого страшного не відбулося. Контрнаступу, то який, про який писали всі, його, на жаль, не було. А чи відомо вам, яка ситуація в Мар'їнці зараз? Оскільки вона недалеко, я думаю, що... Відомо, теж гарячі у них, теж б'ють постійно на зв'язку із своїм колегою, із хлопцями, які там, ну, коли ти 9-й рік на війні, то дуже багато знайомих у різних підрозділах, спілкування є і постійно, тим більш, ну, це все одно там неважливо, це чи моя зона відповідальності, чи ні. Все одно це наша земля, переживаєш буквально за Бахмут, ну, Луганська область. Тому спілкуємося з хлопцями кожного дня і декілька разів на день. Там дуже гаряче, там намагаються вони також штурмувати, намагаються вони засипати наші позиції. Зрозуміло, що вони зайшли в Мар'їнку, і коли я там слухаю іноді якихось експертів, кажуть, що Мар'їнка повністю наша, ну це неправда. Зайшли вони в Мар'їнку. Мар'їнка зараз здебільшого це така сіра зона, частина Мар'їнки, та, що від Донецька, це сіра зона. Там і наші ДРГ працюють, їхні заходять, тобто там такі вуличні бої, якщо це можна назвати вуличними боями, бо там взагалі вже нічого від Мар'їнки не залишилось. От. Но жодного просування в них нема ні на Мар'їнки, ні на Вугледарі, ні на нашому напрямку. Тобто хлопці все стримують і всі штурмові дії, які відбуваються, ну, от останніх декілька тижнів, дійсно, вони успіху не мають. Пане Віталію, ви казали минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, про те, що ще лишаються в місті не тільки просто мирні люди, а й діти, яких зараз, ну, прийнято, відповідний закон є, примусово евакуювати, якщо батькам не вистачає свідомості це зробити. Чи вдалося вам це зробити за цей час, чи досі дехто ховається? Чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки на той момент, коли ми спілкувалися, було дітей. Ну, скоріше всього, 8 тоді було дітей, або 5. Було в нас 8, потім 5, знайшли ще 3, знову стало 8. Проблема в тому, що батьки ховають своїх дітей. Такі іноді байки розказують, що вивезли дітей до родичів, в який регіон не знають, телефонів у родичів нема. Ну, тобто, в наш час немає у людей мобільного телефону. Ну, це ж зрозуміло, що дурня. От. Зараз в місті 4 дитини. За 2 доби вдалося нам 4 дітей вивезти. Ціли такі шпигунські пристрасті в лапках спецоперації. Там, ну, коротше, йдемо на хитрощі. Тому що, ну, поки є хоч одна дитина в місті, ну, ми не заспокоїмося. Не ми, не поліція, не волонтери. Ми все одно всіх знайдемо, все одно всіх вивеземо. Ну, і коли ви кажете, що батьки ховають дітей, то мені двозначно ця фраза звучить, враховуючи, що які діти можуть зараз бути в Авдіївці, яка перебуває фактично... Ні, ну, з якого ж боку їх можна зрозуміти, оскільки, ну, це їхні рідні люди, ну, так, і їм може, не хочеться... Ну, так, може, ви про них потурбуєтеся тоді, якщо... Так, ну, не всі, на жаль, це розуміють. Дякую вам, Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку, розповів про те, що інтенсивність боїв довкола Авдіївки, хоч і не нульова, але останнім часом зменшилася. Можливо, це якесь затишшя. А можливо, це дійсно логічне вичерпання російського ресурсу для проведення наступальних операцій, які рано чи пізно,
тим паче в такій ресурсній війні, як наша, вже можна це стверджувати, що вона якраз ресурсна, рано чи пізно він мав вичерпатися. Будемо сподіватися, що він почав вичерпуватися, і, зокрема, авіаційний продовжує вичерпуватися. Пан Віталій казав про те, що менше стало авіаційних ударів, а завчора українські захисники, зокрема, хлопці з 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», збили ще один ударний гелікоптер К-52. Тому будемо сподіватися, що ще менше буде авіаційних ударів по наших позиціях та мирних містах. Поки російські ресурси вичерпуються, ми свої ресурси навпаки поповнюємо. Зокрема, зразками озброєння, яке найближчим часом, сподіваюся, надійде до у розпорядження Збройних сил України. Яке це озброєння, розкажемо далі в рубриці «Зброярня». Отже, рубрика «Зброярня». Днями надійшло повідомлення про те, що Австралія передасть чи продасть Україні близько сотні дистанційних систем озброєння RWS. Ну, я так розумію, йдеться про бойові модулі, які дистанційно керуються, встановлюються на ту чи іншу бронетехніку. Пишуть навіть про танки, але це трохи дивно, бо все-таки танк має бути озброєний більш потужною гарматою, ніж, наприклад, 30-мм ці. Бойові модулі існують в різних конфігураціях. Водночас зазначено, що компанія-виробник Electro Optic Systems підписала угоду з українським спецтехноекспортом про постачання важких систем цього типу. І, наскільки мені відомо, на сайті компанії-виробника є тільки одна конфігурація цієї системи, яка має характеристику важка. І отже, про що йдеться, ми поговоримо з експертом військового порталу Defense Express Іваном Кричевським. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Пане Іване, отже, чи можемо ми справді ідентифікувати, що те, про що йдеться в цій угоді, оскільки подробиць наразі не розкривали, що це саме оцей модуль R800S? Ну, по-справді, тому що ж там вже йдеться про хіві модулі, ну, тобто важкі. А якщо брати відому номенклатуру цієї австралійської компанії, яка поклала угоду з нашим спецтехноекспортом, то там мова саме про модулі під індексом R800S. І тим більше, що якщо брати набір озброєння, які туди може бути включені, то там по-справжньому йдеться про важкі модулі. Навіть не такі, які стоять на австралійських бушмастерах, струю ЗСУ, а щось значно важче. Ну, тому що в набір одного модуля R800S може входити і 30-мм гармата бушмастер в стандартному наборі, і крупнокаліберний кулемет калібр 12,7 мм. А от щось додаткове там може варіюватися, тому що в одному із варіантів цього модуля може стояти лише одна пускова установка на Джавелін або на ізраїльський ПТРК Спайк. Є ще варіант там, де можна поставити аж 4 пускові установки на Джавелін або той же самий Спайк. Є ще варіант там, де замість протитанкових ракет можна поставити 2 пускові установки на ПЗРК «Стінгер». Мовляв, це можна варіювати від побажань замовника і, що головне, від характеристик бронемашини, яку може бути, на яку цей модуль буде ставитись. Ви правильно зауважили, що якби такі модулі на танки не ставлять, ну, чисто тому, що базове озброєння там крупнокаліберна гладкоствольна гармата, а ставити ще таке додаткове озброєння із 30-мм гарматами, ну, тактичного сенсу немає, як такого, тому що, ну, де ще ж таке поставити, фізичного простору поставити такий модуль немає. Відповідно, ми поки не можемо пропускати, які самі комплекції австралійці будуть постачати для нас модуль і для установки на які самі бронемашини, тому і не можемо зараз, напевно, стверджувати нічого одне. Знаєш, одразу 4 пускові установки до Джавелінів будуть на цих модулях, які купили наш спецтехноекспорт. Івана, якщо говорити про концепцію загалом цих дистанційних систем озброєння, що вони собою являють, які задачі мають виконувати? Ну і австралійська компанія EOS, чи одна вона на ринку, чи в неї є конкуренти, які також щось подібне виробляють? Ну, тому що Австралія якось дуже далеко, і чому одразу ми звернулися до Австралії? Ну, якщо брати саму концепцію, чому, чим це саме дистанційно керованих бойових модулів, ну, в теорії, це вважаєте, такий от засіб убезпечити життя членів екіпажу, які би на бойових машинах старого зразка, ну, наприклад, як на нашій БМП-1, були вимушені самостійно заряджати зброю, основного калібру стріляти і таким чином підставлятися під ураження. Просто, скажімо так, коли все основне озброєння, прицільна апаратура і, можливо, навіть боєкомплекти виносяться так, щоб, скажімо,
екіпаж був максимально захищені броньовані капсулі, відповідно, якомога менше попадав під ураження противника, це от додає більше живучості як самій машині, так і екіпажу, так і власне сама конфігурація розміщення на такій от турелі захищені, яка знаходиться на зовні бронемашини, вона допомагає, ну, якби покращити бойову міць машин, бойову міць тої бронемашини, на яку цей модуль ставитиметься. Ну, тому що, якщо ж можемо так прокрутити в голові, ну, мало де можна знайти яку бронемашину старого радянського зразка, чи навіть той самий БМП Бредлі, більш новішого зразка, щоб там можна було встановити, наприклад, і не тільки автоматичну гармату, але й, наприклад, одразу 4 пускові установки до протитанкових ракет. Якщо брати контекст, чому пішла аж далеко до австралійців, ну тут може бути історія про те, не про те, що там якісь високі конкурентні переваги, чи ще якісь там, ну знаєте, категорії звичні цивільній військовій цивільній економіці. Тут питання може бути в тому, що яка із компаній підрядників на світовому ринку буде зараз готова постачати настільки складне озброєння в доволі стислий строк, тому що ми ж, ну, наш спецтехнех спорт, він купує ці модулі не для того, щоб поставити просто десь на склад і використати за якоїсь там слушної нагоди. Як вже неоднократно натякали польські партнери, що цілком можливо ці от модулі від Австралії потрібні, щоб прискорити виробництво поставку тих самих бронетранспортерів Росомак, які там чи то 101, чи на 150 одиниць замовлення, щоб прискорити їхню поставку якомога швидший строк. Тому що польські росомахи, вони можуть оснащатися стандартними польськими модулями, які там залежно від комплектації позначаються або Хіцхіст, або РСВ-30. Але ж проблема в тому, що якби польській армії теж ці модулі потрібні буквально на вчора. Тому пішли до австралійців. Були ж, до речі, епізоди, коли осінь минулого року для оснащення нашої бронетехніки довелося подібні модулі купувати взагалі в турецькій Солсан ставили не тільки на турецькі бронемашини Кірпі, але й навіть на наші старі МТЛБ. Тут просто питання вже реально виникає в тому, навіть не наскільки там компанія, яка готова щось постачати, вона відома на ринку, має якісь там високі конкурентні переваги. Тут питання стоїть в тому, хто із гравців на світовому ринку реально готовий поставити озброєння за заданою специфікацією в найближчий короткий строк. Ну, очевидно, в результаті пошуків австралійці виявилися, ну, найбільш готовими. Тим більше, що якби нас, звісно, до повномасштабного вторгнення Австралія не фігурувала як така в історіях про те, що там десь може купуватися озброєння, що це матиме Австралія, може бути покупцем озброєння, але тим не менше, то виявилося, що в них є, наприклад, дуже такі чомусь ідеальні бронемашини для ведення задач розвідки штурмових дій Бушмастер. Ті самі, і от ці машини себе дуже гарно проявили під час того самого харківського контрнаступу. Тому цілком можливо, що ми в Австралії ще щось будемо купувати, не скажімо так, технологічних новинок, які зараз широкому загалу не зовсім відомі. А близько сотні – це мало чи багато? Як це впливає на спроможності Збройних сил України проводити якісь наступальні операції? Така кількість. Ну, якщо мова про близько сотні, то путаюсь. Це все-таки, судячи з усього, для того, щоб прискорити поставку нам цих польських бронемашин Росомах, якщо там мова навіть про всього-навсю 100 машин, а не 150, як зараз починають натякати поляки, ну, це як мінімум 3 механізованих батальйони. Ну, то й 3 механізованих батальйони на новітніх бронетранспортерах, з гарною захищеністю, з настільки високою вогневою міцю, там, де в одному модулі і 300-мм автоматична гармата, і 12-7-мм кулемет, як мінімум одна пускова установка до протитанкової ракети, бо може бути і 4. Ну, то уявіть, 3 механізованих батальйони на стільки потужних машин. А якщо навіть там буде поставка 150 росомахів, то це підсумку дозволить укомплектувати навіть більш ніж одну механізовану бригаду. Ну, то уявіть, яка це буде висока вогнева міць. За великим рахунком, якщо там натяк про польські росомахи був вірним, ну, ми підсумку отримаємо машину з настільки високою вогневою міцю, яку зараз не можуть забезпечити ані ці американський страйкер, ані навіть американський БМП Бредлі, а про німецькі БМП Мардер чи бронемашини Фукс та інші, якось їх говорити не доводиться. Це буде дуже висока вогнева потужність, ну, яка дозволить буквально викошувати рашистів і їхню легку бронетехніку на позиціях. Ну, ми про Росомах поговоримо в нашій іншій рубриці. А тут хотілося б зазначити таке. В принципі, і до повномасштабної, широкомасштабної війни українські виробники виготовляли подібні штуки. І на БТР-4, БТР-3 вони ставились. Там просто були нюанси з дистанційністю, але випробовувалися і більш нові версії таких бойових модулів. Буквально вчора гендиректор Укроборонпрому повідомив про те, що Укроборонпром продовжує працювати. Ну, вочевидь,
не так, як хотілося б, з огляду на воєнні дії в країні. І тим не менш, наші виробники не могли нам забезпечити, чи не могли в такій кількості і в такі строки, як можуть австралійці забезпечити постачання подібних речей? Знаєте, у нас чомусь, коли йде мова про те, що ми якісь озброєння імпортуємо, ми починаємо опиратися на довоєнні реалії в стилі, ну, у нас же є свої виробники, чому ми їм не надаємо перевагу і чомусь при цьому думаємо, що якщо пішли щось імпортувати за кордоном, то значить у нас купити не пробували. Ми можемо просто цілком мати ситуацію, коли для озброєння бронемашин вітчизняного зразка купувались ті самі модулі вітчизняного виробництва, тим більше, що була ж історія, що ми купили у поляків нещодавно там 20 бронемашин «Анцила». Ну, але ж відомо, що це були машини польського виробництва, але судячи з усього, бойові модулі там стояли наші. Так от, ми ж просто зараз, якщо брати ті дані, які є у відкритому доступі, що, мовляв, сили оборони України зараз налічують близько 1 мільйона осіб. Тут можна просто лише уявити, наскільки гігантська потреба в озброєнні на настільки величезне угрупування, тому що, за великим рахунком, зараз сили оборони України, може, трошечки не дотягують до чисельності, до армії США, до армії Китаю, інших провідних армій світу. Можна просто лише уявити, наскільки гігантські буквально потреби об'єму озброєння нам треба і наскільки гігантські потужності для того, щоб озброїти наші збройні сили належним чином, також треба. Відповідно, коли йде історія про те, що якась зброя нашим захисникам треба буквально на вчора, а її треба купити хоча б на завтра, то тут треба опиратися на можливості будь-яких підрядників, які можуть постачати це тут і зараз. Якщо коли є можливість, що це щось постачають тут і зараз наші підрядники, це купується у наших підрядників. Коли мова йде про те, що якісь озброєння, якісь вільні потужності можна купити буквально за трьома океанами, доводиться купувати буквально за трьома океанами, як це є в Австралії. Відповідно, ми будемо до остаточної перемоги все рівно триматися на такому балансі, що щось купується вітчизняних виробників, але не розголошується по зрозумілим причинам, тому що спроба щось говорити про роботу військово-промислового комплексу, на жаль, закінчилися ракетними ударами, тому краще про це не говорити, в принципі, в голос. А щось буде закуповуватися на західних компаніях, і про це буде, на жаль, публічно відомо. І це буде нас формувати такий певний, я би сказав, оптичну ілюзію, що, мовляв, ми все купуємо лише за кордоном, все тільки просимо, а нічого свого не робимо. Робимо своє. Просто чим менше про це знає ворог, тим краще. Іване, а якщо говорити про подібні системи на озброєння окупантів, чи є вони і в яких модифікаціях, якщо вони присутні? І наскільки масово? На наше превелике щастя, от росіяни собі таке задоволення забезпечити не здатні. По-перше, тому що вони над подібними модулями, не особливо працювали. Там було щось відомо до повномасштабного вторгнення, що вони намагалися створити подібний модуль під індексом «Епоха», там, де поставити 57-мм гармату, поставити приблизно таке саме обладнання для дистанційного управління. Але, на щастя, подібний проект, все-таки, судячи з усього, поховали санкції Заходу, тому що якщо вони ще зараз в реаліях 2021 року говорили, що це БМП-3 з модулями «Епоха» дозволить їм ледь не автоматично знищувати ворогів, і це таке собі аналогавнітної вундервафи, то зараз в «Епохах», в реаліях зразка 2022 року, вони ж про ці вундервафи не згадують. Були повідомлення про те, що вони намагалися випробувати свою БМП-2 із спрощеної версії «Епохи», там, де лише 57-мм гармата без електроніки. Але далі цього, на жаль, справа не пішла. І навіть ці історії, коли росіяни вимушені ставити на свої старі МТЛБ, або навіть там зенітні кулемети морських катерів, або зенітки часів Другої світової війни, або в кращому випадку башти від БТР-82, це якраз і показує, що росіяни хотіли б, можливо, наздогнати своє відставання від цивілізованого світу в плані дистанційно керованих модулів озброєння. Але на наше велике щастя не встигли і навряд чи встигнуть. Тому що, навіть можна пригадати ще приклад з іншими їхніми аналоговнітами, БМД-4М, там, де одразу в одній башті 100-мм гармата і 30-мм гармата, ще й плюс кулемет. От для того, щоб уєднати три таких вогневих засоби в один комплекс, їм треба була французька електроніка. На превелике щастя, така французька електроніка більш не постачається. Відповідно, якби і нових бронемашин саме такого типу, йому війська не постачається. Вони воюють не тому, що ми ще не встигли добити, але рано чи пізно таки доб'ємо. Це взагалі стосується не лише озброєння.
повинні. В цілому смішно дивитися, як росіяни зараз, принаймні там політики говорять, та ми зараз тут все зробимо. Ми ще зараз... не починали. Ми ще не починали, так, наш воєнний комплекс промисловий і так далі. Зараз ей-ей-ей. Тобто, коли у вас все було нормально, у вас були комплектуючі, у вас були гроші, у вас покачалась нафта, газ, ви цього не зробили. А зараз, звісно, все у них піде по-любому, інакше бути не може. Дякую вам, Іван Кричевський, експерт військового порталу Defense Express. Ну, я, мабуть, хотів би невеличку рисочку підвести. Тобто, ми можемо зрозуміти, що зараз Збройні Сили України, чи Міноборони для Збройних Сил України, по всьому світу збирає буквально по крупинках все, що можна, але все, це все, вочевидь, більш технологічне і більш сучасне, ніж те, що мають і можуть собі дозволити наші вороги. І таким чином можна констатувати, що поступово формується наша технологічна перевага над ворогом. Крупинки в... Не знаю, в що збираються крупинки? В щось велике і потужне. Як українська перемога. Отже, для якраз для неї нам такі системи, очевидно, будуть точно не зайві, враховуючи їх універсальність, потужність, і враховуючи, що вони охороняють, по суті, життя наших солдатів, які, використовуючи їх, будуть менше ризикувати. Далі говоримо про згадані вже, зокрема, Іваном, бронетранспортери «Росомах». Що це за машини і чому вони... Також, і який зв'язок, я думаю, власне, з так, цим бойовим модулем? Вони також стануть одним із факторів української перемоги. Рубрика «Вентих». Отже, польські бронемашини «Росомах», ну «Росомаха» по-нашому, вочевидь, про які ми вже частково згадали в попередній рубриці, повідомляється, що Україна замовила в Польщі, це, власне, повідомив польський прем'єр-міністр, замовила в Польщі сотню таких бронемашин. Зазначу, що вони можуть бути, ну, вони називаються, здається, модульна бронемашина, щось таке офіційно. Вони можуть бути як версії БТР, тобто, який просто перевозить особовий склад і має там якесь озброєння для самозахисту, типу кулемета, а може бути повноцінним колісним БМП, бойовою машиною піхоти, яка озброєна більш потужним озброєнням і, головне, стабілізованим, тобто на ходу може стріляти, і це дуже важливо насправді. Отже, в якій конфігурації вони будуть, невідомо. Заплатять за виробництво цих бронемашин Сполучені Штати та ЄС. От така цікава конфігурація. Ми отримуємо, Польща виробляє, платять за це наші потужні союзники. І, власне, що це за машини і як вони зможуть нам допомогти, ми поговоримо з Олексієм Гетьманом, воєнним оглядачем і майором запасу ЗСУ. Пане Олексію, добрий день. Доброго дня. Отже, машини «Росомах», що ви про них можете нам сказати? Хорошого, сподіваюся. Можливо, поганого, якщо є. Ні, ну поки погано про них сказати щось важко. Треба сказати, що це рішення було прийнято після візиту нашого президента до Польщі. Це і якраз і були ті домовленості, про які не афішувалися на початку візиту, про що там могли бути розмови. Ну, були офіційні брифінги, офіційні повідомлення. І було інформація про те, що деякі питання будуть озвучені вже після того, як вони відбудуться. Тобто саме ці машини, знаєте, от та кількість бронетехніки, яка нам передається, єдине виникає питання в мене особисто, що номенклатура дуже велика, і виробники цих машин, в тому числі «Росомахи», от дивіться, у нас будуть німецькі танки, британські танки, американські танки, італійські машини, польські машини. Тобто я так не зовсім розумію, як ми зможемо це все активно експлуатувати, але це так, на рівні жарту, тому що дуже велика номенклатура, і вона, техніка дуже різноманітна. Що стосується «Росомахи», це потужна швидкісна машина, на якою, от ви дуже правильно зауважили, що головне, що вона є система стабілізації пострілу. Тобто машина для того, щоб зробити постріл і вразити ворогів, їй не треба зупинятися і робити якісь прицільні дії. Тобто вона вже рухаючись може прицілюватися і вражати ворога. Це от таке саме є на тих танках, які ми отримуємо, «Леопарди», «Абрамси» чи «Челленджери». Це однозначно дає перевагу під час бою. Ми ж розуміємо, що ми очікуємо нашого контрнаступу, і будь-який контрнаступ має відбуватися швидко. От така техніка допоможе, рухаючись, одночасно нищити ворога. Якісь технічні характеристики, ну, потужність двигуна, я думаю, що там, чи ще щось, ну, це не принципово. Головне, що цю машину можна використовувати як бойову машину, так і броніровану машину.
і вона стане в негоді на полі бою. От дуже важливо завдяки тому, що вона може швидко рухатись і стріляти, не зупиняючись. Ну, що принципово, це броня, тому що це безпека операторів цих машин. Так, що про неї відомо? Так, там броня не дуже потужна, там броня, яка може захистити від... Вона навряд чи буде захищати, але вона і не застосовується для яких цілей, від якихось протитанкових ручних гранатометів. Вона захищає від певних уламків, вона захищає від куль, вона захищає навіть від кулемета Калашникова. Тобто вона броньована не так, як танк. Тобто там це легка броня. Але вона, пересуватися нашу піхоту, наші військовослужбовці на цій машині, цілком, по великому рахунку небезпечно. Безпечно, Господи Боже мій. Я тут додам, що це ж не польська розробка, це ліцензійна копія фінської Патрія бронемашини. І якщо поляки, які зараз дуже активно займаються розбудовою своїх збройних сил, вони звернули увагу на цю саме машину і домовилися з фінами про виробництво в Польщі, то воно, мабуть, того варте, я сподіваюся. Ні, звісно. Ну, дивіться, ліцензійна техніка зараз, давайте прогадаємо, про що казав пан Столтенберг, про що відбувалися розмови на засіданнях керівників, представників, скажімо так, країн-членів Альянсу, вже 31 країна, слава Богу, стає членом Альянсу, про те, що багато років, мирних років після Другої світової війни, потрошечку наші партнери, європейці, вони так почали відноситися до своїх збройних сил, на відміну від Сполучених Штатів, так якось трошечки вальяжно. Тобто вони зменшували кількість відсотків валового внутрішнього продукту, який виробляє країна, який має бути спрямований на озброєння. Були домовленості всередині блоку НАТО, що це має бути не менше 4% валового внутрішнього продукту країни. Та ж сама Німеччина, вона щось біля 2%. Тобто невелика кількість. Люди якось ця ситуація, трошечки вона приспала людей. Це була дія з боку Російської Федерації, з боку їхніх спеціальних служб, які трошечки так, начебто миролюбива країна, начебто енергоносії, там все буде добре і так далі. І потужність, наприклад, німецької армії на сьогоднішній день, вона втричі слабкіша, ніж потужність української армії. Зараз, коли побачили справжнє обличчя Російської Федерації, справжнє обличчя ворога, потрошечку починають люди розуміти, що старе прислів'я, що хочеш миру, готуйся до війни, воно не припинило бути актуальним. Пане Олексію, я перепрошую, у нас мало часу. І важливе дуже запитання. Ми перед цим говорили про дистанційні бойові модулі, які Україна замовляє в Австралії. І є версія, що їх замовляють саме для польських росомаків, щоб швидше ці машини були готові до передачі України і до застосування на полі бою. На вашу думку, наскільки це вдале буде поєднання? Будь-яка складна техніка, що росомаха, що навіть там... ці самолітики чи танки, вони не можуть вироблятися замкнуто в якійсь єдиній країні. Це має бути певні запчастини, певні частини цієї техніки виробляються в різних країнах. Тому для того, щоб швидше і потужніше будувати, не тільки росомаху, будь-яку техніку, потрібна кооперація багатьох країн. Якщо це буде далека країна Австралія чи там Нова Зеландія, але в них є саме те, що необхідно для побудови цих машин, я думаю, що це цілком правильне рішення. І це виключно, тут по-іншому думати неможливо, це пришвидшить виробництво цих машин, і сподіваюся, що ми їх побачимо вже на полі бою в Україні. Дякую за вашу експертизу. Олексій Гетьман, військовий глядач, майор запасу, про бронетранспортер «Росомах» польського виробництва, який, сподіваюся, скоро отримаємо. Додам стосовно того, наскільки потужним є виробництво, зараз поляки виробляти 100 цих бронемашин вже готових за рік. І кажуть про те, що можуть подвоїти без надзвичайних зусиль. Тому ми можемо сподіватися, що ці 100 чи навіть 150, якщо це справді так, цих бронемашин ми отримаємо до кінця цього року. А щодо того, до речі, я теж додам, щодо того, що говорив пан Гетьман про військову промисловість, зокрема європейську, от бачив новину про те, що німецький концерн Rheinmetall, головний оборонний, щось у них за підсумками 23-го року, якийсь там рекордний дохід, щось близько 716 мільйонів євро. І плюс вони ще попідписували контрактів на мільярди собі на перспективу на роки вперед. Так що це ще один
Але наслідок путінської спецоперації, це те, що Європа нарешті прокинулася і почалась озброюватись так, як вона не озброювалась. Мабуть, крім розширення НАТО, якого так боявся, якому нібито протидіяв Путін ще, і озброєння Європи. А я додам ще то, знову ж таки те, що сам Rain Metal, він настільки завантажений зараз замовленнями, що для Бундесвера, для німецької збройних сил, він змушений буде розміщувати виробництво на своєму підприємстві в Австралії, тому що потужностей виробничих в Німеччині вже не вистачає. Ну і ще один наслідок російської спецоперації в Україні – це те, що росіяни риють пляжі зараз в Криму, тому що так, очевидно, операція йде не за планом, вони про це не говорять, але ж вони не дебіли, все ж таки, не зовсім уже закінчені дебіли, я маю на увазі, все ж таки щось розуміють. Чи допоможе їм це, поговоримо в рубриці «Резидент». Отже, рубрика «Резидент». Сьогодні поговоримо про те, що росіяни готуються до оборони Криму, причому роблять це, я б сказав, показово і в дещо дивний спосіб. Чому дивний? Поговоримо з нашим експертом, але побачили уважні користувачі супутникових карт, зокрема, що росіяни у Скадовську почали, по-перше, склади списки на евакуацію. Це не про супутники, це від нашої розвідки інформація. По-друге, з'являються фотографії... Більше і більше. З'являються фотографії пляжів на території Криму, які перетворюються на якісь оборонні лінії. Чомусь росіяни вважають, що це їм якимось чином допоможе, а можливо вони мають рацію. Зараз нам це прояснить військовий експерт Павло Нарожний, який з нами на зв'язку. Доброго дня. Пане Павло, давайте почнемо прямо з цих пляжів, якщо вже ми на них зупинилися. Наскільки доцільно з воєнної точки зору саме перекопувати ці пляжі в районі Євпаторії, враховуючи, що Україна має один десантний корабель середній, і фактично все, крім якихось легких катерів. Поки так, нам не обіцяли дати більше, наче. Так, да. От навіщо це показове перекопування пляжів їм? Хтось передивився фільм «Спасає рядового Райана», я так розумію, других версій у мене немає. Тому що, щоб робити таку широкомасштабну висадку на пляжі, нам треба не один, не два, я не знаю, така сотня тих кораблів. І як ці кораблі розвернуться в Чорному морі за умов панування наразі в Чорному морі російської авіації, у нас не можемо сказати, що ми можемо там захищати, які там десяток чи там 20-30 кораблів, якщо вони строєм підуть туди на ці пляжі, вони до них просто не дійдуть банально, тому що у Росії є підводні човни, у Росії є протикорабельні вертольоти, є літаки з величезною кількістю засобів ураження. Це показуха виключно для внутрішнього споживача, скажімо так, щоб цей споживач дивився, як ми там захищені. Реальна операція сухопутна, вона буде геть по-іншому. Ми не будемо в лоб атакувати, як росіяни атакують, скажімо, той самий Бахмут. Ми будемо різати лінії логістики. Які лінії логістики є в Криму? Це Севастопольський аеропорт, через який вони можуть перекидати. Це Кримський мост, який наразі на якому не працює залізнодорожне сполучення. І тому є таке дуже яскраве свідчення, що Україна змогла знищити ракети «Калібр» в Джанкої на залізнодорожній станції. Вони їхали через Маріуполь, Мелітополь, Джанкой до Севастополя. Постачання йде через таку величезним таким гаком, там через суходол. І цю лінію нам обрізати відносно легко. В Севастополі порт в Бердянське, через який вони можуть через Азовське море щось перекидувати. І коли далекобійна артилерія або інші далекобійні засоби, такі як там безпілотники, може щось інше, чого про що ми ще не знаємо, буде відрізано. Ми, скажімо так, будемо чекати деякий час після того, як знекровлено буде угрупування на території Криму, а після того буде сухопутна операція. І з великою ймовірністю вона буде через перешийок, а не через ті самі пляжі, на яких вони там окупуються. А що робити з авіацією російською в такому разі? Перевага у них суттєва по кількості бортів. У нас наразі до нас їдуть, чи вже приїхали, мені це невідомо, патріоти. Якщо ми беремо і встановлюємо патріот, наразі ми говоримо про деокупацію Херсонської і Запорізької області. Беремо один патріот, ставимо в Херсоні, умовний, а другий ставимо десь біля Запоріжжя і малюємо коло 180 кілометрів. Цей патріот накриє Маріуполь, настільки далеко він достає. 180 кілометрів в нього зона дії. Питання, звісно, в кількості боєприпасів. Скільки ракет буде, і що він буде збивати. Я думаю, що
під час наступу, ну, наступ, як буде відбуватися, крок номер один, далекобійна артилерія знищить все ППО, яке є у ворога. Крок номер два, авіація за використанням джедамів, тих самих керованих бомб авіаційних, артилерія з величезною кількістю снарядів, вони будуть пропалювати все, що тільки можна. Ті самі патріоти будуть збивати все, що буде літати. Ну, не тільки патріоти, може будуть використовуватися IRIS-T, інші засоби. Тому, ну, я не бачу проблем з тим, що росіян наразі більше бортів. Так, ну, мало ймовірно, що до початку наступу ми отримаємо F-16 чи якісь західні винищувачі. Тому ми можемо думати тільки про засоби ППО. Пане Павло, а щодо цих повідомлень про підготовку до евакуації, оце ж насправді не перше повідомлення зі Скадовська, а є інші, з інших міст. А наскільки це все серйозно, на вашу думку? Чи це теж якась показуха така, чи застереження? Ми розуміємо, ці окопи, щоб показати оце екзистенційну війну Росії за виживання. Дивіться, ми всі живемо в якійсь фортеці, яка в облозі. Ці дії російських чиновників, посадовців, офіцерів старших, коли вони продають нерухомість, возять сім'ї. Це от про що може казати? Це абсолютно реалістично. Вони реалісти. Ну, з одного боку є пропаганда, яка розповідає, ну, ладно, давайте так. От в радянські часи всі жили, у всіх було таке роздвоєння лічності. З одного боку всі співали пісні, що як хорошо живеться в країні етой, а ввечері вставали в чергу за маслом, в якій стоялось там 150 чоловік, і більше одної пачки в руки не давати. Всі прекрасно розуміли, що відбувається. Так само і живуть і росіяни, і російські військові. Вони з одного боку їм розповідають, що це друга армія світу, а в той самий момент вони розуміють, що їх кидають просто на убой там величезною кількістю. Тому оці всі списки на евакуацію, це розпродаж майна. Вони абсолютно реалісти. Вони розуміють, що вони не можуть воювати одна Росія проти 40 союзників. Да, наразі немає армії НАТО там безпосередньо військових підрозділів. Але сама сучасна зброя натівська воює зараз в Україні на боці України. Як ви вважаєте, загалом, коли реалістично говорити, в які терміни про таку операцію і які передумови зроблять цю операцію можливою? Термін, моя оцінка, це кінець. Я вас на секундочку переб'ю, бо вже були в телеграмах російських такі панічні. Все, війська українців, значить, приведені в бойову готовність. З години на годину можна очікувати початку контрнаступу. Кожен день таке несеться. Да, там телеграм-канали читаєш, і там, типу, у нас все хорошо, у нас точно все укріплено. І кожен день такий панічний пост, як у них все хорошо укріплено. Ну, реальні терміни. Це кінець квітня, це початок травня, може середина травня. Передумови які? Ви маєте на увазі початку контрнаступу чи за Крим якихось? Початку наступу українського. До Криму ще треба дійти, скажімо так. Крим, реалістичний термін, це осінь, мабуть, не раніше. І передумови які? Для того, щоб ми могли успішно атакувати, нам треба накопичити величезну кількість артилерійських боєприпасів. Наразі це 80-90% всього вогневого враження, яке робить наша армія. На другому місці авіація. Да, ми отримуємо джедами. Да, Юрій Ігнат сказав, що ми вже їх використовуємо. Але їх треба використовувати набагато ширше, набагато більшої кількості для того, щоб знищувати, випалювати ці передні краї в умовах снарядного нестачі снарядів, які вони. Тому передумова, коли ворог скаже, що Україна почала вистрілювати на добу, ну, скажімо, 20-25 тисяч снарядів, коли ми почнемо випалювати той самий коридор, через який буде йти наступ. Де це відбудеться? Ну, це навіть для мене загадка. Є декілька варіантів, це там Південь, це Луганська область, але передумова – це широченне використання артилерії, такого, якого наразі немає. Будемо чекати. Дякуємо вам дуже. З нами був Павло Нарожний, воєнний експерт. Всього найкращого. Я так подумав, що по суті то, якщо враховуючи, що війна багатовимірна, то контрнаступ вже розпочався, принаймні в інформаційній площині так точно. Просто згадайте, як на початку зими 400 там, тисяч літаків на території Білорусі, ми обговорювали, нападе, не нападе, там білоруська армія і так далі. Тобто це теж частина була російської кампанії з наступу інформаційного. З такого... Ну і вони обіцяли на річницю широкомасштабної війни там буде влаштувати новий Армагеддон. І так далі, погрози і все інше. Зараз їх
контратакуємо інформаційно ми, тому що Володимир Зеленський катається по світу, проводить перемовини, очевидно, узгодження позицій перед контрнаступом одна дуже результативні. З одних передумов до цього. Плюс кожного дня з'являються якісь новини, в тому числі від наших союзників, що вони очікують контрнаступу. Ми кажемо, що ми готуємося до контрнаступу і так далі. Коротше кажучи, на інформаційному фронті і на пропагандистському це точно контрнаступ, який вже можна сказати в самому розпалі. І будемо сподіватися, що той контрнаступ, який почнеться по землі, як очікується найближчим часом, але як вирішать військові, теж буде достатньо успішним, тому що зараз ми нормально їх розвалюємо. Там паніка піднімається. Вони бачать, що серйозно. Вони напружили всі свої зусилля, всі свої ресурси і змогли взяти лише кілька кілометрів там під Бахмутом чи довкола Авдіївки. Сподіваємося, більше їм нічого і не вдасться, а нам вдасться набагато більше і дуже скоро. Ну, хоча б зустрітися в понеділок. Ну, це без варіантів. На цьому на сьогодні все. Це була «Лінія фронту», спільний проект військового телебачення України та телеканалу «Ми Україна». В студії були Богдан Машай та я, Олександр Візгін. Всього найкращого. Підписуйтесь на наші YouTube-канали, лайкайте і коментуйте. До зустрічі.